Сьогодні Петро Порошенко підписав указ про демобілізацію військових п'ятої хвилі. Неочікувано Порошенко прибув на околиці селища Піски на легендарну республіку міст, де й підписав указ про демобілізацію. Вона триватиме протягом червня-липня. Додому мають повернутися військовослужбовці, мобілізовані навесні 15-го року, а це 17 тисяч воїнів. Про це президент зазначив сьогодні на Харківщині, що необхідність у новій хвилі мобілізації залежить від ситуації на фронті та дій агресора. Петро Порошенко зауважив, що мобілізованих п'ятої хвилі замінять контрактники. Якби ми діяли за інерцією, то вже мала би завершуватися сьома черга мобілізації та оголошуватися восьма. Натомість навпаки, ми докладаємо максимум зусиль для того, щоб поповнити лави Збройних сил України професіоналами-контрактниками.